Добрий день, мене нормально чути? Так. Я вбачаю, що я не в Києві. Так, на зараз я не в Будапешті, я в Братиславі ще на змаганнях. У нас ще залишилось декілька тижнів змагань. А мені дуже приємно бути в такому, скажімо так, крутому середовищі зірок українських. Я себе такою зіркою не вважаю, але мені дуже приємно бути тут і мати щось маленьке додати до всього того, що було вже сказано, тому що дуже багато з цих тезів я в принципі поділяю. Я закінчив насправді українську школу, так, 92-го в місті Києві, як киянин. Але, ну, в принципі, все життя моя родина була російськомовна. І від 2002 року я, в принципі, ну, контактів з українською мовою мав дуже мало. Що мені дала українська мова? Це, по-перше, я в 98-99 роках я від'їхав до Чехії. А українська, чеська, вони, в принципі, ну, ще й з володінням російською, мені було набагато легше вивчити чеську мову. Завдяки українській. Словацька, в принципі, теж саме. Це якесь поєднання чеської і української. Тому в цьому напрямку в мене була велика проблема саме розмовляти українською, тому що було дуже багато чеських слів, які я використовував в українській мові. Тому я це дуже некомфортно почував, коли там зі мною розмовляли українською мовою, в мене не було практики. Практику я вирішував вже більш свідомо в своєму житті просто. Це книжки. Українська література, я не знаю, там Іван Франко, Подерев'янський, зараз з новішого це Жадан. Так, це саме ті напрямки, де я, ну, брав правильні якісь слова і оберти. Звісно, це так само і музика. Я ще від 2003 року дуже полюбляю Океан Ельзи. Теж полюбляю Антитіла, Тарас. Дуже круто співаєте. Я вибачаю, що зараз роблю комплімент. Тому, звісно, розвиток української мови після 14-го року – це, я вважаю, принципова позиція кожного українця. Тому що ми побачили, якщо б ми мали такий надих українського напрямку після революції 2004 року, то я вважаю, що жодної анексії Криму і війни на Сході не було. Але тоді ми якось так Україна-Україна, да, але залишились при російській мові. І зараз ми насправді просто відчуваємо наслідки своїх рішень як держава. Чому я вважаю, що дуже важливо підтримувати саме дитячі гуртки? Тому що ми бачимо, що в домашніх умовах дуже багато людей вже спілкуються українською мовою. Моя родина повністю після 14-го року перейшла на українську мову. Звісно, мені вдома важче розмовляти українською, тому що моя дружина з Росії, а мене останніх, скажімо, наших 10 років шлюбу вдома буває досить мало. Наші діти більше часу, звісно, проводять з дружиною в Будапешті, тому в них угорська, англійська і російська домінують. Зі своєї сторони я намагаюся читати їм українські книжки на ніч. І це такі маленькі, але, ну, я сподіваюся, що колись вони зможуть самі прийняти рішення і навчитись, тому що мені не так легко їх вчити, коли мене немає вдома. Тому, звісно, це є певною проблемою для мене, тому що я б дуже хотів, щоб мої діти розмовляли якомога більше мовами. Тому що я володію там чеською, словацькою, українською, російською, англійською, як рідними, і частково там французькою і німецькою. Тому для мене, звісно, це розвиток людини всередині. Чим більше мов вона знає, тим краще для неї. Чому після 14-го року я прийшов на українську? Я думаю, тут багато з вас і багато українців прийняли саме таке рішення через обставини, які принесла російська мова на нашу територію. Чому я вважаю, що дітям буде краще мати гуртки українською? Тому що вони будуть відчуватися комфортніше не тільки вдома, але, як вже казав Тарас, і у середовищах, де вони не звикли розмовляти російською. Звісно, наші спортсмени, ну, я не знаю, наскільки багато українських спортсменів дають якісь коментарі чи просто розмовляють у щоденному житті українською. І це насправді дуже прикро, тому що вони саме є носіями тієї інформації і носіями, скажімо так, інформативних привідів, тобто, ну, не привідів, а нагод. Вони постійно на екранах телебачення, вони постійно у друку, у пресі. І коли ти читаєш їх, скажімо так, оригінали їх інтерв'ю, вони російською, то, звісно, ти підлаштовуєшся під російську мову. Мене батьки вчили завжди відповідати, якщо ти можеш, якщо ти маєш змогу, відповідати на мові, на якій тобі задають питання, чи до тебе звертаються, так? Тому в мене, звісно, є проблеми там, якщо до мене звертаються російською, я, в принципі, відповідаю російською. Але так само, як Тарас, від 14-го року я всі свої інтерв'ю
розмови, телебачення, всі свої, навіть там більшість своїх соціальних мереж, я все веду українською мовою, тому що я вважаю, що ми маємо пишатися своєю мовою, тому що в нас реально дуже крута мова. І вона є нашою ідентичністю. Зараз, на жаль, для мене, і це моя точка зору, що стався такий тренд, що якщо ти розмовляєш українською, то ти націоналіст. А якщо ти розмовляєш російською, то ти ліберал, ти там демократична людина, ти до всього ставишся нормально. І це не є правильно, тому що якщо ти розмовляєш українською, ти не є, ти не є націоналістом. Ти людиною, яка є громадянином України, яка знає свою рідну мову. І мені дуже прикро, що дуже багато людей її знають, але в нас є дуже великий відсоток людей, які українською не знають зовсім. І це для мене є проблема. Тому, ви знаєте, мені дуже б хотілося цим челенджем показати, що у гуртках, у спортивних гуртках, щоб наші спортсмени розмовляли українською, коли вони вже будуть досягати певних результатів. Тому що діти, які займаються в гуртках зараз, це чемпіони майбутнього. І, звісно, мені важкувато підтримувати українську мову, але, ви знаєте, чим більше я спілкуюсь з людьми, мені щастить, і зараз я останні декілька років вже більше часу проводжу в Україні, саме на Закарпатті. В них своє рідне українське, але то таке. І мені легше і набагато вільніше розмовляти українською, тому що в мене зараз повертається комунікація з іншими людьми, які є носіями української мови. Тому що коли ти читаєш книжки і коли ти слухаєш музику, це одне, але коли ти спілкуєшся, це вже зовсім інша практика. І, звісно, одного дня я б хотів, щоб мої діти теж розмовляли чудовою українською мовою. Якось так. Дякую.